Різдвяні свята для американців – чи не найважливіший та найочікуваніший період за весь рік. Вулиці та будівлі прикрашені вогниками і декораціями. У повітрі аромат імбирного печива. Проте цьогорічне Різдво для жителів США зовсім інакше. Це буквально квест на виживання. Це не схоже на той сніговий день, коли ви були дитиною. Все серйозніше. Абсолютно все навкруги вкрилося товстелезним шаром снігу та кригою. Для когось це, звісно, можливість розважитись. Проте більшості американців не до сміху, а надто водіям. І міські вулички, і широкі автомагістралі перетворилися на справжні пастки. Американські ЗМІ повідомляють, що в ДТП через негоду загинули щонайменше 16 людей. Сотні залишилися заблокованими на засніжених дорогах. Ми на війні. Це війна з матінкою природою. І це увійде в історію як найбільш руйнівний шторм у довгій легендарній історії Баффало, який пережив багато битв і багато-багато великих штормів. Як повідомляє Національна метеорологічна служба, в деяких районах країни перебування на відкритому повітрі може спричинити обмороження за лічені хвилини. Настільки лютий мороз. Американці намагаються не виходити з домівок. Щойно сходили до продуктового магазину, тож нам не потрібно буде кудись виходити наступний тиждень. Ми застрягнемо в будинку, дивлячись на сніг. Проте і вдома подекуди вистачає проблем. Так, у пік негоди більше мільйона будинків та підприємств у США залишилися без електроенергії. Непереливки й авіакомпаніям. За три дні вони затримали або скасували майже 10 тисяч рейсів. І це тоді, як сотні тисяч американців прагнуть воз'єднатися зі своїми родинами на свята. Ми збентежені, намагаємося шукати на наших телефонах та придумати інші маршрути. Можливо, навіть сісти на автобус звідси до Атланти, на що нам знадобиться приблизно 21 година. Отже, це справді незручно. Знаєте, це не просто. Я затримався тут через шалений шторм. Місце, куди я їду, як я щойно почув, затопило. Тому мені зараз не час їхати. Затоплення – ще одна складова погоднього апокаліпсису. У містах на узбережжях висота води подекуди досягає кількох десятків сантиметрів. Швидкість вітру досягла майже 80 миль за годину. Це рекорд. Ця буря – найдовша хуртовина в нашій історії. Всі згадували про хуртовину 1977 року. У мене була футболка з написом «Я пережила за метіль 77-го року». Тепер я зроблю футболку для всіх, хто вижив, і для людей, які боролися з хуртовиною 2022 року. Владислав Політ, Євген Бригар, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».